сучаснай Беларусі, 100 нумароў незалежнага літаратурнага выдання, 100 месяцаў літаратурна-грамадскага незалежнага жыцця, гэта не так і мала. У 2006 годзе пасля з'езда Союза беларускіх пісьменнікаў 22 кастрычніка быў выдадзены пілотны нумар літаратурнай Беларусі, яшчэ так нясмела Беларусь літаратурная як, 1000 аўтараў апублікаваныя у літаратурнай новачаснай Беларусі. Как раз в 2006 году, когда з'явився этот союз, тогда постало питання про створение новой газеты. Шлях был, конечно, непростым, и не одразу мы долучилися до нового часу, але я найперше виказую велику вдячність господарю Олексію Королю, який взяв наше видання під своє крило, і дякуючи якому газета виходить і по сьогодні. И я сподіваюся, що на 100 номерах не спиниться, будуть ще нові, може бути сотні і сотні номерів нашої газети. Человек является головным редактором того самого периодика, який взял под крыло и носил литературную Беларусь. Белорусская литература не только пригожее письменство, это я могу сведчить как историк, а нечто большее на всем протягу своего основания. По сущности, это основоположная база для белорусской национальной идеи. В основе белорусской национальной идеи не войовничая миссия поширения территории, а миссия развития, становления культуры, новой культуры, а значит и литературы. По сущности, зараз литературная Беларусь и новый час это так само проводники белорусской идеи, национального отражения, и с этой миссией они певным чином справляются. Сказать, коли максимально коротко, два дієслови, віншую і дякую, як приватній персоні, як чоловіка, який має гонор часом друкувати свої вірші на сторонках літературної Білорусі. Не так шмат есть месцаў, органаў, як нехта выказаўся, да? Дзе не сорамна друкавацца сумленнаму беларускаму пісьменніку сёння. Дякую вам, што у беларускіх пісьменнікаў у нас ёсць такая любимая цацка, як літаратурная Беларусь. Мы можем. Дорогой потрапить сюда, не шукає отказ. Мы только збирались шлях выбирать, коли он ушел и брал нас. Що на серце пишу, святом і сподіваюся, що прийде новий час, а літературна Білорусь буде база часу. Порадоваться, что хлопцы роблять такую выдатную справу, выдатную газету про газеті. Як я тут уже хочется трошки так разделить, але и покуль что это, так сказать, парка тягне наш воз и тягне вельми талановито, потому что вы робите великую справу. Верши, поэты, ніякої особливої ролі не грають. Армія прийшла думка про те, яку роль відіграє періодика, яку роль відіграють так звані газети. Я чекаю з радісною нетерпеливостью, коли я її знайду в своей поштовой скрине. Я вдячна за то, что я могу эту радость иметь. Я хочу сказать широ, я читаю все, можно сказать, от корки до корки, потому что мне это вельми цікаво. 100 номеров – это амаль десятигоддя, великий промежок часу, за який некоторые авторы литературной Беларуси зрабіліся героями книг. В приватности моей книги «Имены свободы»
доєднався Владимир Домашевич, шмат хто з наших колегів, авторів літературної Білорусі. Серед їх і Костусь Тарасов. Литература. Только литература знаходиться у Новича. Ідея магчимості існування білоруської держави була сформулювана білоруською літературою. Дякую за те, що ви робите. Королям і його підданим літературного білоруського царства на довгі-довгі роки. Яны застаюся чакаць маразы снегі, уронам сваёй Беларусь.